суботнього вечора мешканці Гречківки організували свято мікрорайону. Зібрались на оновленому дитячому майданчику. Це одне із яскравих свідчень, що цей куточок Сміли живе, згуртовується і оновлюється. Чимало малечі бавиться на оновлених гойдалках. Всі причепурені, багато української символіки та символічних написів на одязі. Зараз в Україні нова мода. В ній головне – давати меседжі своєї громадської позиції. Також святкувати гречківчани вийшли не просто так, а з відомою всім нині метою – інвестуємо у перемогу. Дбайливі місцеві господині напекли всіляких смаколиків, майстрині прийшли зі своєю продукцією в жовто-блакитних кольорах. Все стало частиною благодійного ярмарку. Зібрані кошти будуть передані для потреб ЗСУ. Ідея святкування виникла не на порожньому місці. Адже до цього часу гречківчани багато попрацювали разом над благоустроєм свого мікрорайону. Ми почали роботу до нашої незалежності, нашої Гречківки, і вже зробили немало. Ми упорядкували нашу Гречківку, прибрали її, зробили самі дві зупинки, оновили цей майданчик. Наш автобус вже ходить по суботам, це теж велике досягнення. У нас в школі працює дитячий футбольний клуб, де займаються 45 дітей. З 1 вересня у нас починають працювати вокальний ансамбль і курси української мови, клянусь, перше піду. Для переселенців і бажаючих ці курси відвідувати. Я хочу щиро подякувати всім, хто приймав активну участь в благоустрої Гречківки. По-перше, своїм колегам, це членам кварткома і членам їх сімей. Небайдужим мешканцям, які бетонували, варили, носили, возили, косили, прибирали, фарбували, дежурили, подавали ідею і воплощали їх в життя. Нашим спонсорам, їх дуже багато, повірте мені, і без них ми не зробили і половину би того, що ми зробили. Попередній голові кварткому Тамарі Олександровні, вона дуже допомагає своїми порадами. Всім мешканцям, які здавали гроші, бо без грошей ми нічого би не зробили. Всім, хто нас підтримує і хто нас критикує, тому що критика, вона підштовхує нас до того, що ми робили все краще і більш якісно. Гучно про себе заявили на святі і юні футболісти Гречківки. Тепер в їх місцевій школі номер 13 створено футбольний клуб «Юніор Гречківка». Тренує хлопчаків Максим Зайченко. А так би мовити, хрещеним батьком команди став знаний у Смілі спортсмен Олександр Говденко. Я від імені ветеранів Шевченківського локомотиву вітаю вас цим святом. Вітаю вас з прийдешними святами. Миру вам всім, злагоди, здоров'я, процвітання в ваших сім'ях, процвітання вашого мікрорайону. Ну, що хочу сказати, що Гречківка завжди славилася не тільки людьми, які тут живуть, славилася спортивними традиціями в тому числі. Тут в свій час жив срібний призер Олімпійських ігор Олександр Матузенко, якого ви всі знаєте. І я маю надію, що ось серед цих хлопчиків з'явиться хтось, про кого узнаємо не тільки ми, в Гречківці, в Смілі, на Україні. Я думаю, такі будуть. Тож хочу сьогодні вручити цей пам'ятний кубок і побажати від імені всіх вас, цим хлопцям, успіхів в заняттях футболом. Так що, хлопці, нових вам перемог. Цього дня хлопці грали дружній матч, тож символічний кубок отримують всі разом. Вони – спортивна гордість свого мікрорайону. Концертна програма розпочалась із виконання гімну України. Тепер його знають всі. Далі всіх гостей свята розважали місцеві улюбленці – народний колектив «Родовід».
співають так, що і сльоза на очі накотиться, і розвеселять гуморесками. Їх запальним мелодіям підспівують всі гуртом. Цього дня також виступали вокальний ансамбль будинку дитячої тенецької творчості та інші виконавці. На святі діяло декілька локацій. Доки дорослі насолоджувались піснями, малеча розважалась з аніматорами. Всі бажаючі могли отримати аквагрим чи символічні яскраві татуювання. Хто хотів яскраві фото, були створені фотозони. Тож тут і поласувати, і прихорошитись, і повеселитись було де. Все за невеликі донати, адже хотіли назбирати якомога більше коштів для українських воїнів, зокрема для закупівлі амуніції черкаським спецпризначенцям. Мешканці Гречківки з перших днів війни активно влилися у волонтерський рух. Та й з числа мешканців мікрорайону чимало чоловіків стали на захист рідної землі. Словом, гречківчани – люди активні, завзяті, дружні. І до справи разом, і гуляння організовують спільно. Свято Гречківки відтепер, запевняють, буде традиційним. Я надію, що воно завжди буде у нас продовжуватись і не один раз на рік. І побажати вам всім міцного здоров'я, злагоди, сімейного затишку, мирного неба, сонячних днів і Божого благословіння вам. І до перемоги. А ми переможемо разом, бо ми єдині. На День перемоги, наголосила нова голова кварткому цього мікрорайону Наталія Терехова, обов'язково зберуться тут на гучні гуляння. А взагалі ще планують безліч спільних справ для того, щоб в їхній Гречківці жити було ще комфортніше та затишніше.